21 ворожий шахет із 26 запущених росіянами знищили українські захисники лише за минулу добу. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Росія отримала нову партію іранських дронів «Камікадзе», якими вночі 20 квітня атакували Україну. Їхніми цілями стали Миколаївська та Одеська області. Як заявили у силах оборони Півдня, окупанти використовуватимуть шахеди для підтримання терористичного стану та напруженості у місцевого населення.